На жаль, я вимушений констатувати, що в Україні централізованої ефективно працюючої системи зрізу освітніх втрат або освітніх досягнень, в принципі, майже не існує. Єдиним зовнішнє незалежне оцінювання або національний мультипредметний тест не можна вважати системою освітньої аналітики та або оцінки освітніх досягнень, тому що це все ж таки механізм для вступу в університети, а не механізм, який тестує знання на виході з школи. Тому один з законопроєктів, який зареєстрований нашим комітетом і на найближчому засіданні Верховної Ради, ми очікуємо їх розгляд. Це законопроект про повернення державної підсумкової атестації, яка могла би стати одним з елементів цієї системи загальнонаціонального оцінювання знань.